Якісна сумка – важлива необхідність життя кожної людини. Ця сімейна пара, яка прийшла вже до нашої студії, виготовляє класні професійні аксесуари. Отож, знайомимось Урхови. Отака от родина Олена та Ігор сьогодні в нашій студії. Майстри з виготовлення шкіряних та текстильних виробів. І ми зможемо з вами зараз детально роздивитися ось цю всю майстерність, яка є, подивитися, які сумки тут представлені. І взагалі радіємо, що у нас є такі люди, які можуть, і в них є здібності і навички для того, щоб все це зробити. Але ж ваш шлях починався, мабуть, з самого початку, так? Як ви вирішили виготовляти сумки і як взагалі започаткували цю роботу? Ну, во-первых, здравствуйте, благодарю вас за приглашение. Уже всех с праздником, с Новым годом, уже 2022. Да, конечно, отчасти это было очень неожиданно. Вот, мы не вынашивали этот план, это произошло буквально в один день, знаете, вот. Да. Знаете, рекомендация для всех, кто хочет начать Новый год успешно. Да, нехай берутся и за один день начинают. На самом деле, это правда, вот, это было просто в один день. Сын вернулся с Болгарии, он постоянно в разъездах из-за профессии. В связи с своей профессией, постоянно в путешествиях каких-то. И в Болгарии его обворовали, прямо в гостинице. Ну, не знаю, не знаю, наскільки, а як там кажуть, немає горя без добра. Да. І він приїхав і говорить, ви знаєте, говорить, мам, ну, от просто, от постійні поїзда, перельоти, і він за вихідні може поміняти 4 поїзда, це дуже багато, і постійно переживаєш, у тебе документи, у тебе гроші, ну, в общем, как бы, от надо було щось таке, щоб це було удобно в поїздці. Оце батьки, оце перехворіли за сина, вирішили одразу зайнятися, а тепер вже все. Справа життя, да, так? Ну, ви знаєте, вот спочатку це стало просто, ну, от ми придумали одну модель, ну, вирішили, що от, може бути, буде і кому-то ще удобно. Но потім це так затягнуло. Ага, вона така вийшла вдала. Да, як виглядала там перша ваша? Это нагрудная сумочка была с потайным карманом, где можно было абсолютно не переживать, не бояться о том, что тебе кто-то залезет. Вот, ну, в общем, тот, кто не знает, что там есть потайной карман, а даже если он знает, он в него не может влезть, если оно на тебе, даже если ты будешь спать. А кто ж продумывал? Это вся идея. Вместе. Вот мы сели втроем и решили, что надо что-то придумать такое. Пан Игорь, а скажите, вот вы с человеческой точки зрения, мабуть, розглядали такі чоловічі варіанти, так? А Олена, мабуть, жіночі. Тобто, що хочеться там дамі, на які випадки життя, чи як у вас розділені? Такі... Ми завжди советуємося і приходимо к общему мнению. Вот. Потом что-то, если не нравится, мы опять-таки обсуждаем и убираем. Либо эта деталь не нравится, либо эта кожа не нравится. И выбираем, стараемся выбирать, чтобы она была оптимальная и в цвет, и размеры так же самое подбираем, чтобы вместительные были у нас все изделия. Поэтому мы к этому подходим творчески и всегда вдвоем. А вот скажите, втроем, это наш семейный бизнес. Пане Игорю, вот хотела запитать, вот у вас, біля вас, в руках, так? У вас є сумочка, яка, мабуть, схожа на ту першу, чи ні? Ну, вона просто ткань, да, отчасти, да. Такий же потайний карман є? Да, отчасти, да. Да, вот потайные карманы есть у нас, можно спрятать документы или что-то еще, что вам необходимо. Также самое большое внутреннее отделение такое же. Вот. Ну и первое отделение – это внешний карман, он на липучке застегивается. Очень вместительная. Да, тут просто тоже она потайной карман задний на липучке, поэтому просто так тоже человек не долезет. Вы знаете, вы виготовляете зараз такі складні моделі, окрім того, що з самого початку у вас з'явився вже таємний такий хід, так? Ви вирішили завуалювати, не тільки зробити якісно, а так, щоб було зручно, то ви ще виготовляєте цікаві форми. А цікаву форму виготовити – це не так просто. І багато майстрів йдуть до такої справи роками, тобто не одразу виходить форма, її треба започаткувати, її треба розробити так, щоб і, наприклад, застібка ось та, яка є, щоб вона трималася, щоб форма ця не зіпсувалася. Взагалі роботи насправді багато. І ось такі нові ваші ідеї, нові підходи до справи, як вони з'являються? От тут зрозуміло, що треба було рятувати ситуацію з першою сумкою, так? А далі як пішло? Далі вже пішло все не так, я так розумію. Ні. Ви знаєте, на самом деле,
у нас первое, что стоит всегда в любой модели на разработке, это удобство, максимальное удобство. И вот опять-таки, вот эти все потайные штучки, моменты, сейчас очень такое время неспокойное, да, и все переживают о своих вещах, о своих личных каких-то. Mm-hmm. А бывают такие, вы знаете, вот эта вот модель наша, отчасти, появляется у вас замочек, и потом появляется модель. То есть не модель и фурнитура, а бывает так, что появляется фурнитура, а потом от нее рождается модель. Бывает и так. Нічого собі, як це так буває? Це ж справді дуже такий цікавий підхід, тому що не всі майстри саме так розпочинають свою роботу. Ну, ви знаєте, я вам скажу так, ми не знаємо, як працюють інші майстри, але у нас, от, в частності, от ця модель, і ще була маленька, перед Новим Годом їх просто розміли, їх нет, цих сумочок, дуже удобні сумочки. Але от це все почалось, Ігор побачив цей замочок в виді змії. А важка така, слухайте, вона така цікава. Работа. Это полностью собрано вручную. Здесь нет машинных швов. Я не знаю, я дивуюся. Завжди я дивлюсь на ці роботи, і я не вірю, що це взагалі можливо. Фурнітуру ж ви не виготовляєте, так? Ні. Фурнітуру можна десь взяти окремо, так? А потім зробити. Да. Настільки цікава модель. Ми бачимо, що вона розроблена таким от чином, дуже цікаві геометричні форми. От ця модель повністю. Игоря. Вы разрубили, так? Вы художник-дизайнер, можно сказать так? Да, в этой ситуации. Он ее изготовил, он ее разработал, это все его работа полностью. Я думала, Олена для жінок, а виходить, що Ігор відчуває жінок не менше, так? Це так треба, щоб так було в сімейній парі завжди так. Хтось може зробити, ну особливо, якщо хочеться зробити приємне для жінки, так? То тоді вже фантазії приходять, і фантазії можуть втілюватись у життя. Я не бачила взагалі таких дизайнерів, які можуть виготовити такі от цікаві речі, так, і зараз з'являються нові, цікаві, але кожен дизайнер, він хоче чимось виділитися, хоче зробити щось своє, особливе. От саме цю сумку можна назвати особливою, правильно? Так. Да. Угу. Як вона, я не знаю, як вона розщибається? Потягніть за голову змії. А, треба за змію тягнути. От, смотрите, і вокруг. Вот, а, теперь, ось воно вот, як. Ну, тут не так швидко можна зібратися. Да, да. Опять-таки все то же самое. Ой, яка вона гарна. І тут є... І це длинна цепочка, її можна доставати. Видите, здесь її можна носити цепочку на плечі. Так, з секретом. Да. Вона може бути довгою і дуже гарна. Дуже просто, неймовірно. І назад ми хочемо закрити цю сумочку, будь ласка. Да. Все точно назад. Так же, да. Просто придавлюєте і все. Да. Так, і наша змійка вже закрита, защипнута. Отак. Угу. Можете не боятися. Можна не боятися? Да, абсолютно, да. Перевірка, пройде. Все успішно. Відкрили, закрили, все воно є. Тут дуже класно оброблені шви. Ну, не шви навіть, а просто шкіра. Срізи кожу. Це для того, щоб показати справжність. Справжні шкіри, і багато майстрів я бачила, як вони там можуть трошки опалити, хтось просто відрізає, хтось робить такі от. Як називається така робота? Ну, це торцовочна краска і ручною вощений шов, вощеною ніткою прошивалась. І італійська кожа Софіана з підкладкою, і теж все Італія. Поэтому, ну, українська зборка. Так, збиралася вами. Ну, просто неймовірна робота, насправді класні такі речі ви виготовляєте. А чи берете ви за основу десь, чи ви самі продумуєте, як може виглядати вона, як можна розробити її дизайн, чи буде вона отак от розкриватися, це ж теж треба все продумати. Ну да, смотрим на модель, приблизительно рисунок рисуется, потом уже более глубже, ширина, размеры, высота. Он имел в виду, что мы смотрим на свои рисунки и на свои разработки. Да, мы рисуем, и потом... На самом деле, вы понимаете, ну как бы, знаете, у всего есть свое начало. Это вот как в танце, да, любой танец, любой хип-хоп, там... сейчас современные, они все выходят из классики. То есть взялись движение и пошли. Точно так и здесь. Да, ты что-то переделываешь, ты меняешь фурнитуру, ты меняешь какие-то линии, ты их делаешь под другим углом. Но это твое индивидуальное. И эта модель, это чисто его работа, вот чисто вот он сам придумывал,
І таких у нас сумок очень много, действительно. Це ж колись може закінчитись фантазія, чи як ви думаєте? Чи вона навпаки, вона розвивається? Надо надихатися, їздити, віддихати. А чим надихатися? Ну, природою, движением постоянно, чим-то красивим. Ходити, смотреть, ну, это приходит просто так, да. Виїжджають. У нас насправді природа дозволяє народжуватися таким майстрам ідеям. І саме тому ми можемо пишатися тим, що є у нас люди, які можуть розробити такі класні дизайни. Дизайни речей, дизайни сумок. Є ще багато конкурсів, є багато різних фестивалів, на які теж можна показати ці роботи, так? Чи ви вже думали про те, що вже може і пора? Ви знаєте, ви зараз подали дуже хорошу ідею. На самом деле, ми ще поки не розглядали цей варіант, но чому ні? Звичайно, тим більше в світі... Я думаю, що у нас є моделі, якими ми могли б поконкурувати з іншими майстерами. Ось так. А в світі, до речі, народжуються ідеї у деяких лише дизайнерів, а потім увесь світ копії робить, так? Копіюють. А ви не боїтеся так викладати, ну, показувати? Все одно хтось захоче повторити, наприклад, і зробити таку, чи не зможуть? Ну, чому? Ні, чому? Да, якщо копіюють, значить, вже все-таки ти щось себе представляєш. Так, не треба цього боятися. Тут я з вами абсолютно погоджуюсь, тому що погане не будуть копіювати. Конечно. А якщо це вже є, на що подивитися, так? У нас є свої секрети, да, які, вот, допустим, ми дуже категорично в виборі кожи. Вот мы не берем очень тонкую кожу, потому что знаем, что это изделие не прослужит очень долго. Угу. А у нас цель, чтобы наши изделия служили до тех пор, пока хозяин не захочет от них избавиться. Супер. Никогда они уже, ну вот знаете, как угу. год поносил, и тебе приходится выбрасывать, потому что, к сожалению, она выглядит не очень. От, а у нас ціль немножко другая. Видно, справді, що речі настільки якісні. Отака от кругла сумочка, зараз ми теж на неї звертаємо увагу. Бачимо, що тут скомбіновані і застібки, і фурнітура, і все настільки вишукано, продумано. І мені дуже подобається, що ви такі маленькі аксесуарчики залишаєте, знаєте, для людей творчих і для людей, які настільки проникаються тим, чим вони взагалі живуть, як вони, що вони носять, що вони їдять, як вони взагалі ставляться до життя. От мені здається, що такі саме такі роботи будуть якраз запитаними. Тому що ти дивишся не просто на сумку, як нею користуватися, що в неї покласти, а ти дивишся на усе, що майстер продумав, що майстер потурбувався, щоб тобі було комфортно, так? Подивився, як це буде виглядати, чи не буде з неї випадати щось. Так? Тут якраз такий відділок нормальний, так, да. Де ще може поміститися щось, так, ну, найнеобхідніше, так, телефон, там, ваша записна книга, можливо, там, якесь люстерко для дівчинки, так, і дещо там з документів, і все, і воно ж не випаде, воно буде триматися, да. Так, і защибається дуже приємно на дотик, ну, такі от речі, це справді вже не першого дня робота. Да. Скільки ви часу виготовляєте одну таку сумку? Ну, з самого початку. Так, в зависимості, як... спочатку рисунок, ескіз, потім розміри. Ну, в зависимості від сложності моделі, да. Ну, починає, грубо говоря, від одного до трьох, там, чотирьох, іноді може бути неділю. Неділю або розробку? Розробку. Я маю на увазі з самого початку. З самого початку, ви ж ну, ідею, не три дня, да. Так, ну, неділя, ну, неділя, да, неділя, да, от где-то уходить. Да, з самого початку, да, якщо повністю, да. Угу. Ну, тиждень, стадії. Так? А бувають такі речі, ну, сумки, наприклад, які виношувалися роками, які хотіли ви зробити, думали про цей дизайн якийсь, який він може бути. Можна ж придумати у вигляді чого завгодно. Є одна така сумка, яку ми обдумуємо, винашуємо, нам не хватает ще от какой-то, знаєте, ну, останні деталі, от щоб все срослось. Вот есть такая модель, вот, и я надеюсь, что она будет востребована. Ну, звичайно, так. Якщо з любов'ю все це зроблено, ну, тут ми зараз бачимо такий гаманець, так? Це гаманець? Ні. А, це футляр. Так, да, ага. Це футляр для очков. Футляр для окулярів. Да. Якраз те, що треба. В серединці він повинен бути м'якеньким. Ті люди, які носять окуляри, знають,
що це настільки необхідно. Ваші лінзи будуть в порядку. І нічого не зіпсується. І тут є ще такий відділок спеціально для того, щоб можна було покласти ваші окуляри, щоб вони не їздили. Зафіксувати. Це дуже важливо, дуже. Відомі дизайнери теж розробляють і розробляють такі от гаманці там, чи чохли для окулярів, але не завжди бачиш такий розділ між однією лінзою і іншою. У вас він є. Це теж ваша розробка? Ні, ми будемо чесними, це, в принципі, довольно известная такая вот деталь, и поэтому мы считаем, что она очень нужная. Вот, ну, и мы ее обязательно использовали, конечно же, но это не наше, мы не будем говорить, так, что это прям... Дуже, дуже гарно вишукано, так, бачите, лаконічно все зроблено, і футляри, і взагалі сумочки. А я от хотіла запитати про ось цю річ. Пані Олено, це теж ваша розробка? Одна з перших? Чи ні? Ні, це вже не одна із перших, але це дуже унікальна модель. Чим? Взагалі, я, ну, скажем так, я к бананкам завжди відносилась дуже спокійно. Дуже спокійно, я вам скажу чесно. От, абсолютно ніяк. Але Ігор настільки настоював на цій моделі, він її настільки хотів осуществити. Мы ее осуществили, я даже не ожидала, что я ее настолько полюблю. И ее настолько полюбят наши уже постоянные и непостоянные покупатели. Это было вот прям неожиданно, но очень-очень приятно. Игорь, для меня неожиданно. А чему вы так подумали, что это вот как раз будет то, что спрацюет? Ну, это удобно, это получается у тебя всегда под рукой. Так же само молнии закрыты, основное отделение, сзади второе отделение, внутри под телефон. Все компактно. Уложенный у тебя на груди либо на поясе. Здесь тоже очень... карман, это все в коже, это все внутри. Она очень объемная, кожаная, мягенькая, ну, просто. Ну так, для чоловіків, які постійно ведуть такий рухливий спосіб життя, це, мабуть, от те, що треба. А класичні якісь варіанти? От, знаєте, зараз розділилося, мабуть, життя на таке швидке, швидке дуже, що треба просто десь тримати щось при собі, на собі. І інший бік – це коли ми маємо можливість кудись вийти. І для цього нам такі не підійдуть аксесуари. Нам треба щось вишукане. Ну, це от рожева, мабуть, така сумочка, так, а для чоловіків, чи є щось продумане? Ну, щоб вони не з барсетками ходили, а, ну, а може і барсетка якась, але вишукана, не знаю, там, як взагалі з модою змінюється ставлення до чоловічих аксесуарів? Ну, ви знаєте, у мене якраз в планах є, от праздники вже, вважаю, закінчились, вот, і ми починаємо повністю уділяти час мужчинам. А все спочатку на жінок було? Ну, как бы, да. Націлено. Ні, на самом деле, у нього є моделі, які дуже цікаві, теж ручної зборки, мужські, дуже цікаві, така бурна називається. Ми просто її з собою не взяли. Так є у нас, так. Ну, просто ще більше уділю увагу, це вже після праздника. Так, ну ми просто вже в очікуванні, з радістю будемо чекати на нові ваші цікаві розробки і так сподіваємося, що ви обов'язково принесете до нас у студію, щоб похвалитися і показати взагалі, як народжуються такі ідеї цікаві, тому що справжніх майстрів їх небагато. Вони повинні бути, але в обмеженій кількості, ну щоб це не перетворювалося вже в такий широкий загал. Справді, вишуканого може бути мало, трошки, так? Для того, щоб це залишалося ексклюзивом. Ну, скажем, каждый... Нет, ну, вы знаете, должен каждый заниматься своим делом. Вот правда. Мы занимаемся и вообще не обращаем внимания, кто занимается, кто не занимается, кто делает, не делает, копирует, сохраняет, не сохраняет. Личное дело каждого. У нас есть своя цель, у нас есть идеи, которые мы хотели бы воплотить. Поэтому... Нам все равно, хто чим займається, чесно. Ну, так, головне, чим займаємося ми. Бачите, вам ніколи просто про це думати. І це правильний шлях справжніх майстрів. І наостанок хочеться почути ж побажання до ще з Різдво попереду, так? Да. Для тих людей, які зараз дивляться на вас, можливо, в когось теж з'являться ідеї цікаві, як їх втілити в життя. Якщо ви так швидко змогли це зробити, може хтось теж... Зможе. Будь ласка, давайте з вас, пане Ігор. Ну, я хочу пожелати всім в цьому новому році всього самого найкращого, успіхів. Саме головне, щоб ваші мислі були воплощені в ваші ж дії, або ж, щоб ви залишалися творчими людьми, ну, невзирая ні на що.
Ну, понятно, что крепкого здоровья, всего самого наилучшего, мирного неба над головой. Так, поняла, будь ласка, від вас. Знаете, Юлечка, я бы хотела пожелать... Я недавно услыхала такую фразу: не все успешные люди счастливые, но все счастливые успешные. Я хотела бы пожелать счастья, ощущения счастья, наполненности счастьем. И вот тогда все сложится. В один момент можно решить, чем заниматься, куда идти, чем двигаться, как двигаться, в каком направлении. Поэтому любите, творите, будьте счастливы. В этом прекрасном новом году. Я вам дуже дякую. Настільки приємні такі від вас враження залишаються від того, що ви сказали, і взагалі від ставлення, вашого ставлення до життя. І тож хочеться його передати просто усім нашим глядачам, щоб ви це відчули і займалися справді тим, що буде лише вас, давати вам якусь надію, давати вам сподівання. І щоб справді це сподівання залишалося лише з вами. І хочеться, щоб у вас настрій був підвищеним, покращеним завжди. Тож дивіться нас кожного дня з понеділка по п'ятницю. Залишайтесь з відкритим. Це була програма «Фреш». Зустрінемось завтра о 13:30. На побачення.